Протягом небагатьох днів Збройні сили України успішно ліквідували низку ворожих об'єктів у Запорізькій області. Зокрема, був зруйнований російський комплекс радіоелектронних перешкод Р 330 житель. Українська артилерія завдала удару по військовій техніці і живій силі окупаційних сил, і ця операція була успішно скоригована операторами спеціальних операційних сил Збройних сил України. Завдяки професійній розвідці були нейтралізовані та знищені артилерійські установки, ракетно-артилерійські війська, військовий персонал, спеціалізована техніка, автомобілі та техніка радіоелектронної боротьби ворога. Оператори одного з підрозділів спеціальних операційних сил України забезпечили точне цілеуказання української артилерії на ворожі цілі та коригували вогонь. За відеоматеріалами, які були опубліковані, Видно, що Збройні сили використовували високоточні боєприпаси для цих ударів, зокрема з американських ракетних систем залпового вогню Химас, які надійшли до України як частина військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Серед об'єктів, що були зруйновані, були самохідні артилерійські установки Акація, ракетно-артилерійський комплекс Ураган, самохідна гармата калібру 203 мм Піон. Паливозаправники, вантажівки та комплекс радіоелектронних перешкод житель, а також зосередження живої сили ворога. Російський комплекс радіоелектронної боротьби Р 330 житель призначений для виявлення, пеленгування та аналізу радіосигналів в робочому діапазоні частот. Він також здатний створювати радіоперешкоди для різних типів обладнання, включаючи абонентські термінали супутникового зв'язку ІНЕМАРСАТ і «ІРІДІУМ» – навігаційні пристрої, що використовують систему GPS і базові станції мобільного зв'язку стандарту GSM 1800. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Це буде Україна.